21 вересня – Різдво Пресвятої Богородиці. Свято також називають Другою Пречистою, а в народі існує ще така назва, як Осенина, бо вважається, що вже осінь наступає. У цей день підкреслюється, що Божа Мати є великою праведницею, помічницею і заступницею людей, покровителькою сільського господарства, яка народженням Христа зробила перший крок до вічного спасіння усіх людей. З нагоди свята на подвір'ї Коломийської районної державної адміністрації відбувся святковий захід. Тут освятили статую Матері Божої. 21 вересня – Різдво Пресвятої Богородиці. Вранці цього дня на подвір'ї Коломийської райдержадміністрації по-справжньому святково. Одягнені у вишиванки службовці, гості, усмішки, привітання зі святом, спільна молитва. Ця зустріч – з нагоди освячення статуї Матері Божої. Пресвята Діво Марія Богородице, премилосердна, радуйся, спаси тих, що на тебе уповаю. Дотепер на цьому місці була капличка. Близько року тому вона згоріла. Згодом змайстрували нову, але та виявилася дещо завеликою і не підійшла по конструкції. Дерев'яну капличку передали в 10-ту гірсько-штурмову бригаду. Визначилися, що на подвір'ї адміністрації тепер поставлять скульптуру. Прийняли рішення таке колегіальне, всі, хто працює в цьому дворі, тобто державні адміністрації, в районній раді, прийняли таке рішення збудувати скульптуру Божої Матері. Ніколи не пошкодить, коли ми зранку, йдучи до роботи, перехрестимо своє лице, десь помолимося, згадаємо Бога. Ну і день, відповідно, буде такий вже, з Богом. Висота всього постаменту майже 3,5 метри. Статуя має 2,30. Частину фундаменту залишили від попередньої каплички, ще частину впродовж дня заливали по-новому. Спілкувалися з багатьма прикарпатськими скульпторами, але не змогли знайти майстра, котрий має форми з тими розмірами, які би пасували саме для цього місця. Згодом познайомилися з тернополянином, розповідає завідувач відділу фінансово-господарського забезпечення райдержадміністрації Мирослав Семчук, який безпосередньо займався організацією цього будівництва та брав особисту участь у процесі. Автором цієї статуї є житель з Тернопільщини, села Товсте, Іван Дима. Разом із працівниками районної адміністрації, районної ради ми тут виконували роботи по виготовленню її на місці установці. 23 серпня тернопільський скульптор приїхав в Коломию з формами майбутньої статуї. Заливали скульптуру трьома частинами спеціальною сумішю, яка за ніч застигла, і вже 24 серпня зранку постамент був готовий. Урочисту мить зафіксували на світлинах, а згодом визначилися із посвятою. І на честь сьогоднішнього свята було прийнято рішення освятити у нас статую Матері Божої, для того, щоб це залишилася гарна згадка для всіх наших жителів міста, щоб сюди могли прийти люди, помолитися і почерпнути енергію, силу від Господа Бога і від Матінки Божої. Всі кошти, витрачені на скульптуру та її становлення, виключно благодійні. Гроші зібрали колективи адміністрації, ради та депутати. Спочатку автор запросив за свою роботу 800 доларів. Але коломияни йому активно допомагали, тому скульптор відчутно знизив ціну. Але ми з ним домовились, оскільки ми йому допомагали, то за 450 доларів це ми зібрали із наших працівників, а роботи тут допомагали самі виконувати. На урочисте освячення запросили преосвященних владик Кир Василія Івасюка Української греко-католицької церкви та Кир Юліана Гаталу Української православної церкви Київського патріархату. Вони вітали присутніх зі святом та приємною подією. Ми нині маємо чудову фігуру Матері Божої у честь Різдва Пресвятої Богородиці. І ми хочемо, щоб наша адміністрація, ви як працівники цієї поважної установи, за вами є долі людей. Є, від вас залежить дуже багато, від ваших рішень, позиції, залежить дуже багато, що зробимо і для України, і для добра людей, і для нашого району, для його розвитку. Від вас залежить. Бог дав руки вам, і ми за це відповідальні. Нам дав злодикою духовенству іншу ділянку, і ми за то відповідальні. І хочеться так, щоб ви в своєму житті йшли далі під покровом Пресвятої Богородиці. Бачите, вона так має такий, взяла руки, хоче взяти всіх нас під свою опіку. Всі євангельські події, народження нашого Спасителя, його проповідь, його
хресна смерть, його жертва заради викуплення людства, його вознесіння на небо, воскресіння, вознесіння на небо і діяльність перших християн, зародження Церкви Христової, все проходило в житті Пречистої Діви Марії. І, мабуть, недаремно ми її називаємо нашою Небесною Матір'ю, тому що через неї якраз сталося можливим те, що у світ увійшов наш Спаситель. Вона принесла нам велику радість, а ще вона принесла нам, звичайно, мир, мир духовний. І я сьогодні, насправді, хочу подякувати від імені тих свідомих людей, громадян нашого міста, нашого району та й України, за те, що ви робите. Аве Маріє, неба Всевишня зоря, змучене серце благоговіє біля твого вівтаря. Аве Маріє, земна і небесна, з уст тиха сповідь зліта, у наші заплакані душі і весни лється твоя доброта. Аве Маріє, в сяйві небесний гірлянд, твоє ім'я над землею зоріє, світить немов діамант. Аве Маріє, йдеш по ранковій русі, всесвіт вклонився, троянда месіє, вслід твоїй вічній красі. Аве Маріє, аве пречиста, рани зцілив добрий час, через своє пресвяте материнство серцем молися за нас.